Ми опублікували інформацію згідно наданих пропозицій щодо перспективного розвитку французького бульвару. Це 8 пропозицій було надіслано на адресу управління за місяць, який ми збирали. На теперішній час призначено на 14 лютого. Ми сподіваємося, що ця дата не буде перенесена. На 14 лютого ми призначаємо чергове засідання координаційної ради. На ній буде кожному, хто надав пропозиції, надано згідно регламенту там 10, 5, 7, ми визначимо ще, наскільки це буде часу, хвилин для представлення своїх пропозицій. Потім будуть, звісно, відповіді на запитання, якщо вони будуть. Після цього ми будемо це обговорювати, і я так думаю, що буде розроблена загальна концепція, яка буде вже результатом роботи, яку ми провели. Ні. Ми хочемо, це робота, яка направлена на те, щоб прислухатись до всіх пропозицій. Якщо ви їх читали, то вони мають багато спільних рис, і ці спільні риси будуть основою. І, звісно, за все інше, це вже в процесі обговорення буде визначено їх потреба або необхідність якихось окремих заходів щодо подальшого розвитку цього ареалу. Може буде визначені якісь там покрокові дії. Тобто це все вже процес обговорення цих пропозицій. Тобто, може бути одна обща? Ми так і будемо робити одну загальну концепцію. Ми ж направлені на те, щоб зробити одну загальну концепцію. Згідно цієї концепції і буде вже визначено подальший розвиток. Якщо там координаційна рада і спільнота визначиться, що буде необхідно там провести якийсь там конкурс, значить ми так і напишемо, що там необхідно, вважаємо за необхідно провести конкурс. А він потім повинен бути якось узгоджений з якимись ще інстанціями, чи це досить рішення міськради? Давайте, ми ж прекрасно знаємо, що у нас є процедура певна. Те, що ми з вами хочемо бачити на території ареалу французький бульвар загалом, це те, що ми хочемо бачити. Так чи інакше, все це є основою для майбутнього техзавдання для там проведення того ж конкурсу або проєктування загального. Тобто, так чи інакше, це загальна концепція розвитку. В подальшому буде вже визначено, хто буде проводити, якщо необхідно, цей конкурс, або якщо необхідно, хто, звісно, там буде тендер на проєктування загальне. Тобто, це все буде вже визначатися після того, як буде розглянута ця концепція. У нас історичний ареал, звісно, не треба. Це велика бюрократична процедура. Тут навіть не бюрократична процедура, це процедура правова. Необхідно так чи інакше, спочатку, навіть якщо це буде конкурс, по ітогам цього конкурсу потрібно розробити проєктну документацію. Після того, як вона буде розроблена, її треба узгоджити і отримати всі необхідні дозволи на проведення цих робіт. Ви ж розумієте, що давайте вже зробимо один раз так, як воно потрібно, і не будемо знов повертатися до цієї теми. Ви ж бачите, що воно не було зроблено як потрібно, і тому знов це питання постало. Я це говорив ще на координаційній раді, всі ЗМІ, хто присутній був, вони знають, це має мою доповідь. Там було сказано, що ті наробки, які були попередні, вони не були підтримані ані спільнотою, ані депутатами, ані міською владою. Тобто, навіщо робити щось, що не підтримано ніким зовсім?